дорогі глядачі та добродії, єднаємося з вами у переживанні цього Різдва. Нехай правда і свобода здобудуть перемогу. Нехай усі ворожі та диявольські задуми розсіються. Нехай захисники та полонені повернуться до своїх родин. Нехай примирення будує мости до діалогу. Нехай нікому не забракне їжі на святковому столі. Нехай любов зігріє холодні серця. Нехай дитятко Ісус вам щедро благословить. Христос народився. Славімо Його!